Людина народжується. Так називається нова книга відомого українського акушера та перинатального психолога Олександра Кобаси. В книзі розкриваються питання впливу психологічного стану ще ненародженої дитини на подальше здоров'я та імунітет. А за 20 років праці, прикладів та матеріалу назбиралося вдосталь. Книга написана доступною мовою і підійде як для майбутньої мами, так і для професійного психолога або акушера. Зустріч із автором книги відбулася в Дніпрі за ініціативи сімейного консультативного центру «АІСТ». Це не научний труд в прямому сенсі слова. Але, по великому рахунку, це монографія. І все, що описано в книзі, це посилання на дослідження, на достатньо відомих авторів. Це, ну, можна так сказати, попытка об'єднати взгляд на рождення дитини с позиции акушера и с позиции перинатального психолога.